Нужденні стали єдиними у Бельгії, хто має право відвідувати ресторани. Щоправда, мова про спеціалізовані заклади, де годують лише тих, хто отримав на це попередній абонемент. Як у часи пандемії у Європі дбають про найвразливіших, бачила Олена Абрамович. Тут не можуть похвалитися вишуканими стравами, проте подають завжди свіжу, гарячу і смачну їжу, каже цей хлопець, який щодня харчується тут із грудня. Зараз є багато людей, яким немає що їсти, немає де спати, у яких немає засобів для життя. Тому я дуже вдячний за те, що є місця як ось це. Це один із десятків бельгійських «Resto du cœur», дослідно ресторанів серця, тобто любові. Соціальних закладів громадського харчування, де нужденних годують безоплатно. У Бельгії досі в дії обмеження другого локдауну. Зачинені всі кафе та ресторани ще з листопада. Проте такі заклади, як цей, продовжують працювати. Ми розставили столи, щоб між людьми зберігалася дистанція у 1,5 метра. Щонайбільше 2 особи за столом. Пластикова перегородка між ними, більше одноразового посуду. І якщо у докоронавірусні часи поїсти, зігрітися та поспілкуватися, сюди приходили близько 80 осіб за раз, то тепер у приміщення пускають не більше як 16 людей одночасно. Часто виникає ситуація, що хтось не закінчив їсти, а ми вже пускаємо інших відвідувачів. Якщо за столами сидить уже 16 відвідувачів, то ми видаємо пакунки з собою. Таким чином годуємо щонайменше 70 осіб. Основні відвідувачі – це не лише люди, які живуть на вулиці, а й безробітна молодь, малозабезпечені пенсіонери та одинокі матері. Часом жінки беруть їжу додому, поки їхні діти в школі, і кажуть, що приготували самі, щоб ті не засмучувалися через погане фінансове становище сім'ї. Наш пріоритет – задовольнити базову потребу в їжі, але також надаємо й іншу підтримку. Тут можуть зігрітися ті, хто не мають даху над головою, комусь необхідно попрацювати з психологом тощо. Саме статус соціальної організації, яка допомагає нужденним і дозволив таким закладам залишатися відчиненими у часи пандемії. Усі, хто тут отримує підтримку, мають спочатку зареєструватися і підтвердити свої низькі доходи. Я дуже задоволений. Смачний суп, добрі люди. Такого більше ніде нема. Є і не лише в Бельгії. Ідею таких соціальних харчівень позичили в сусідній Франції. Там їх сотні. Працюють волонтери, фінансують філантропи, а супермаркети та інші заклади віддають туди зайві продукти. Заснував так звані ресторани любові французький комік та актор Мішель Кулю ще 35 років тому. І тепер через такі мережі у Франції роздають 130 мільйонів порцій їжі на рік. І так само мільйони у Бельгії. З Брюсселя Олена Абрамович. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».